Селяни точно знали, із Тетяною щось трапилось. Хата зачинена ззовні, худоба не кормлена вже кілька днів. Тетяну вийшли шукати усім селом. Що? Ще довго питатимуть сусіди один в одного. Навесні минулого року в покинутій Криниці села Новоолександрівка Миколаївської області було знайдено тіло Тетяни Денисенко. Пенсіонерку зґвалтували і задушили, а звинуватили у вбивстві односельця жінки 25-річного Сергія Скрипника. Хлопець отримав 13 років в'язниці, але мешканці Новоолександрівки впевнені, що Сергій тут ні до чого, а справжній маньяк і вбивця усе ще серед них. У селі страшенний переполох, люди звинувачують один одного. І, як виявило наше розслідування, не дарма, бо в кожного з них є свої скелети у шафі. Аби дізнатися правду, у цій студії ми розкриємо таємниці мешканців Новоолександрівки. Вітаю, ви дивитесь ток-шоу «Глядач як свідок». Я Максим Сікора. Віщі всі були на місці, деньги теж на місці. Ми, може, серце там схватило. Незадовго до смерті у Тетяни був статевий акт. Ми зрозуміли, що тут були оголені сідниці. Надіжд в нього ніяких не осталось. Забрали на 15 діб за те, що він нібито попісів. Що ж ти, синок, наробив? Що у вас там в селі відбувається? Санта-Барбара. У нашій студії племінниця загиблої Тетяни Денисенко, Ольга Поставнюк. Добрий вечір. Добрий. Дякуємо, що ви приїхали до нас. Розкажіть, хто і коли помітив, що Тетяна Денисенко зникла? Ну, нам позвонила їхня дочка, Денисенко Ріта, що мамка не відповідає 2-3 дня на телефон. Сходіть, подивіться. Вони знаходяться, і син, і дочка, вони живуть в Вознесенському. Ми пішли на другий день. Там обнаружили ще сусіди, що її немає, що вона не виходить із двору і не балакає ні з ким. Зайшли в хату, то її не було. Віщі всі були на місці, деньги теж на місці. Ніхто нічого, ніякої кражі не діяв. Більш того, що, мабуть, вона пропала ще в 7 часов вечора. Ольга, в нас ось серед експертів журналіста Марія Жуйкова, журналіста програми «Глядач як свідок». Вона поспілкувалася із тією людиною, яка першою помітила, що Тетяна зникла. Давайте зараз увага на екран і подивимося відеоматеріал про це. Пішла до неї після обіду. О, вона повинна була пригнати корови, телятку напоїть, бо в неї тільки втилилась корова. О, але її не було. Її не було, ну я собі думала, може я опоздала, може що. Я прийшла вечором іще, о, вже з бутильком усе, о, але вона, її не було. А 8 марта я раненько прийшла, думаю, вона мені жаліла, що в неї серце болить. Там, думаю, може серце там схватило. Тоді вже прийшла до дверей сюди, я вже не стукала так, а ногами прямо била. Нічого не чуть. Думаю, я ну піду, та що це я дурна, це ж вона ще 6 тижнів немає, вона, навірно, корови дує. Я пішла туди, в сарай, а він так закритий, як є. Ну, я відкрила його. Я його відкрила, як заглянула, корови стоять. Все закрите, і телятко тереве. О, ясла геть вилизані. Олю, скажіть, а якою Тетяна була господаркою? Вона часто ось так от кидала своїх корів? Ні. Вона старалася, вона ухажувала за коровами, за телятьми, вона... Взагалі, господарка хороша була. Отже, фактично, по голодних коровах люди зрозуміли, що, да, що сталося її, з Тетяною що, лихо да, якесь. Так, що її немає, так. Да. 8 березня розпочалися пошуки. Да. 3 доби. Про те, що сталося з Тетяною і де вона, ніхто не знає. І зрештою, її тіло знайшли у покинутій Криниці.
В нас є відео з того місця, де знайшли тіло. Давайте подивимось разом. Ми глянули, дійсно, над горловиною, знижче горловини, лежав там, є такий ось штир, лежав зелений платок. Ми заглянули і кажемо, тут якась плаває каністра, тим більше колодязь не діючий. Нас взагалі звернула увагу цей зелений платок. Тим більше ми знаємо, ми по корови ходили скільки, то Тетяна Дмитровна ходила в платку, от щось нам стало підозрительно. Ми зрозуміли, що тут були оголені сідниці. З матеріалів справи ми дізналися про те, що Тетяну Денисенко побили і задушили мотузкою. І ми маємо документ, це експертиза, в якій йдеться якраз про ці речі. Ми зараз можемо вивести її на екран. Ось, це висновки експертів про ті пошкодження, які отримала Тетяна. Смертельні пошкодження. Окрім того, з'ясувалося, що давністю смерті жінки – це 7-8 діб від початку розтину. Тобто орієнтовна дата вбивства – це 4 або 5 березня. Це треба запам'ятати. Це важливо для розслідування нашого. 3 дні, як мінімум, ніхто не знав, чому Тетяна зникла. Це так? Так. Ми зараз можемо послухати те, що говорять односельці Тетяни. І, можливо, це допоможе нам дізнатися, чому Тетяну почали шукати саме за кілька днів, а не відразу. Увага на екран. Ніколи ми не скандалили, ніколи не спорились, ніколи. Я не можу сказати, що вона була. Мені так і не вистачає, так і виходжу, то нікого не видно. Для дітей вона жила, вона їх вчила, вона для їх старалася, для дітей вони все. А діти, ну не знаю, понімали і вважали як маму. Ну, завжди така жінка була приємна, ні з ким ніде не в скандалах, не було нічого. Для нас це був шок просто. Вона з жінками ні з ким не спілкувалася, не то що з мужиками. Чоловік, коли помер, то вона сама і вона взагалі не общительна людина була. Їй обично не було коли балакати. Вона така в роботі, хазяйство велике, городу селі. Вона була якась замкнута. Дивися в неї хазяйство і хата. Цей більше вона ні з ким не общалася. Ось зверніть увагу на те, як характеризують односельці життя цієї жінки. Вона була самотня, вона була замкнута, в неї було стільки праці по господарству, що там не було коли навіть балакати, а чоловіка в неї не було, і вона їх взагалі стороною обходила. Але ось цікаво, що з матеріалів справи ми дізналися, що незадовго до смерті у Тетяни був статевий акт. У її тілі виявили чоловічий біологічний матеріал. Під підозру правоохоронців потрапили 20 односельців Тетяни. Усі вони здали кров, і ця кров була перевірена під час ДНК-експертизи. Результат цієї експертизи вказав якраз на 25-річного хлопця. І, зрештою, цей хлопець сам зізнався у скоєнні цього злочину, у цьому вбивстві. Сергій Скрипник, 25 років, мешканець села Новоолександрівка Миколаївської області. Виховувався у бабусі та дідуся. Має 2 молодших братів. Заробляв на життя випадковими підробітками в односельців. У 2005 та 2010 роках притягувався до кримінальної відповідальності за крадіжку та нанесення легких тілесних ушкоджень. У грудні 2015-го засуджений до 13 років позбавлення волі за зґвалтування та вбивство Тетяни Денисенко. Давайте послухаємо, що нам розповіли про цю справу у прокуратурі. Він спочатку наніс їй удар рукою в голову, від чого потерпіла, втратила свідомість, після чого він здійснив з нею насильницький статевий акт. Коли потерпіла прийшла до Тями і сказала, що ж ти, синок, наробив, він взяв мотузку, обмотав біля шиї і задушив її в такий спосіб. Тут варто наголосити, що за офіційною версією Сергій зґвалтував та вбив Тетяну Денисенко біля однієї криниці, а тіло заховав в іншій криниці. Ми реконструювали події того вечора, беручи до уваги зізнання самого Сергія. Тож, як усе могло відбуватися за його версією? Увага на екран. Тетяна
Тетяна ніколи не боялася Сергія. Вона не раз ловила на собі його погляди, але намагалася не думати, що у хлопця на умі. Але цього разу Сергій вирішив не стримувати себе. Він не сумнівається, що сусідці ніхто не повірить. Я тебе міліції здам. Та почувши погрозу, Сергій вирішив перестрахуватися. На ранок вбивця знову стане спокійним і ввічливим хлопцем, який усім допомагає по господарству. Отже, наприкінці минулого року суд засудив Сергія до 13 років тюрми. Здавалося б, вина парубка цілковито доведена. У тілі вбитий біологічний матеріал Сергія Скрипника, він сам зізнався у тому, що скоїв. Але у те, що доброзичливий і чуйний хлопець так жорстоко зґвалтував і вбив пенсіонерку Тетяну Денисенко, у селі майже ніхто не вірить. Він і спокійна дитина, хоч і пив він, вкрасти вкрав би. Тут не пойму, убійство произошло, золото все на місці лежить. Якщо там я щось тачку везу, не можу бабушкам помогти вам. Ну що це ця дитина могла це зробити? Ну 100% ні. Я не знаю, хто це зробив, що, як це сталося. Ну на цю дитину я не думаю. Були дівчата в нього він кіньми влікався, дід помер, оставив його коня, лоша виросло, він... Як то кажуть, господарством займався, сіно косив, хазяйнував, на ньому двір був. Це не він, це точно. Бо я його знаю, як своїх 5 пальців. Він на свиню не міг зарізати, бігав по селу, шукав, щоб він зарізав свиню, а це людиною. А якби він таке вчутив, він би мені сказав. А так, до кого він ходив, я знаю. Ольгу, ви особисто вірите в те, що вбивця Тетяни – це 25-річний Сергій? Ні. Ви знаєте цього хлопця особисто? Звісно. Він по одній вулиці живе. Я пам'ятаю, як він ріс. Ростили баба з дідом, бо матері не було, мати в Одесі працювала. Нормальний, урівновішений. Тобто в нього нормальна репутація? Да. Він ніде не помічений, ні в яких справах. Ні, він навіть в драках ніде не був. Він не ображав жінок. От кажуть, що в нього дівчина була. Дівчина була, потім вона собі просто сама ушла. Вона ще замужем, вийшла замуж, живе в Ніколаєві, та дівчина. Нічого такого? Ні. Якихось дивних речей? Ні. Але ж хлопець сам зізнався. Не знаю, я цього не знаю. Можливо, відповідь на це питання знають наші наступні герої. Мати засудженого Сергія Ольга Скрипник та брат Сергія Олександр сьогодні приїхали до нас в студію. Зустрічайте. Ольго, скажіть, будь ласка, що ви принесли? Що це у вас в руках? Це... Візьми в неї. Це записник мого сина. Зошити, там, де він висловлював свої мислі. Він чисто случайно попав мені в руки. Коли син в ізоляторі передавав мені грязні речі, цей зошит був захований в світері. Я коли... Можна я це візьму? Можна, я можна, покажу покажіть, нашим спеціалістам. Почитайте. Що там головне? Він описує, що його ніхто не слухав, що він чисто случайний свідетель оказався, що він йшов і нарвався на вбивця Кнесли покойну Денисенко Тетяну, що його ніхто не слухає, йому ніхто не вірить, що начальник міліції його залякував, що він за когось сидіти не буде. А де він це писав? Це він писав в Миколаєві. Він те время в СІЗО, потім привозили у Братське на допроси во время слідства. Він там пише, що во время встречі нашої, коли ми на другий день, як його забрали, ми все-таки добилися, щоб його побачити. І начальник сказав, що його типу, ніхто й пальцем не трогав. А він там пише, що начальник обманює, що його там... Ну, ви ж розумієте, що він не вийде, начальник, і не скаже, я вашого сина взяв ось тут прибив, щоб він написав зізнання.
Що вас шокувало конкретно в цьому листі? Що син невинний, він случайним свідком оказався, що його тоді душили, як він пише, лучше б мене тоді теж так же само задушили, як і покойну. Це правда, що там йдеться про його бажання покінчити з життям? Так. Да. Він вже з нами був і прощався. Я його просила, і брат його просив, щоб він держався, що ми будемо боротися за правду. Я уверена, що покази, оці експертиза, це все. Я хочу, щоб все провірили. Все. Де зараз ваш син перебуває? У Миколаєві. В СІЗО. Олександр, ви спілкувалися зі своїм братом. В якому стані ця людина зараз знаходиться? Та ні, надіжд в нього ніяких не осталось. Він ні що не вірив, він не хотів нічого розказувати, боявся за нас. Ну, в останнє время до нас звернулася ця програма, то він вже почав більше розголошувати і деяких людей він назвав. Ми тут називали цифру, скільки людей були затримані за підозрою у скоєнні цього вбивства. 20 чоловік. Ви розказуєте, що вашого брата, вашого сина в міліції катували. Це єдиний з цієї двадцятки, кого катували? Ні. Просто бояться остальні признатися в цьому. Як вони сказали, якщо ми скажемо правду, нам ще в селі жити. Не всі бояться. Ми знайшли одного чоловіка, який погодився нам розказати правду про ці катування. Марія, хто це? Це Олександр Слатвинський, но я хочу сказать, что не он согласился, а его жена. Как раз таки я согласна с Ольгой, что действительно боятся, и вот сам он с нами не захотел общаться, но его жена не побоялась и рассказала, что с ним делали в милиции, когда допрашивали. Мы можем послушать этот запис его дружины. Так. Будь ласка. В одно прекрасное утро приехала милиция в 7 утра, выдернули с кровати, забрали, и мы его увидели через 15 суток. Они сказали, что он пописал в общественном месте. Нам его вывели на минут 10 от силы. То есть показали, что он живой, здоровый, что его все нормально. Но я не видела, какой он был в шапке. Но уже потом, как нам сказали, что у него разбита голова и налаживали швы. Говорил, что... Привели как бы на допрос и сказали подписывай. Что именно убил или изнасиловал? Ну что это? Убил. Кримінальний процесуальний кодекс міняється, а методи роботи міліції і оперативних служб, вони реально не міняються. Забрали на 15 діб за те, що він нібито попісів. Так вибачте, з 2011 року за те, що людина попісила в громадській місії, не настає нічого, крім штрафу. Зібрали усіх, кого могла міліція якимось чином підозрювати. Ну, тобто усіх асоціальних людей або людей, які могли знаходитися в тому місці по чиїмось показам. І почали або просто... усіх чоловіків. Да, і почали просто планомірно з усіх вибивати якісь покази. У мене запитання до мами. Скажіть, будь ласка, чи раніше Сергій притягався до кримінальної відповідальності? Ну, там условно було і то. Скільки в нього судимостей було? Одна. А чому в вироці суду написано, що судимості погашені у множині? Та одне було, і то по малолетки. А в чому його звинувачували? Який злочин? Крадіжка, так. Да. Крадіжка. Скажіть, будь ласка, тоді теж з нього вибили показання? Чи там реально була доведена Ні, крадіжка, і ви погоджуєтесь? Це була родичка, там договорилися після суду виплатили ту компенсацію і все так. Ну, ага. Тобто ви вважаєте, що він несправедливо засуджений? Да. А у вироці суду тут брехня, бо написано у множині, а насправді була лише одна судимість. Да, да, да. Правильно? Да, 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 да. Ольга, у мене теж к вам вопрос. А ви судима? З мене зняли судимість, тому що не по справедливості. Как был зачат ваш ребенок? В материалах говорится, что это было в местах лишения свободы? Или... Нет. Зараз давайте з'ясуємо оцю ситуацію з 20 підозрюваними. Чому міліція відкинула версію Слатвінського, якого так само катували і якому пропонували підписати зізнання? Чи є відповідь на це питання? Він підписав чи не підписав? Он не подписал. Так. Дело в том, что в колодце, в котором нашли тело, также был найден нож.
Нож принадлежал Александру Слотвинскому, но правоохранители потом проверили, что этот нож находился там раньше, чем нашли тело, и поэтому он не имеет отношения к этому делу никакого. И кроме того, Александр Слотвинский тоже сдавал кровь на экспертизу ДНК. Ну, більш того, вони всі здавали. От відповідно до вироку суду, в усіх, кого затримали, брали якраз в якості речових доказів для порівняльних експертиз зразки крові. Ольго, скажіть, будь ласка, ви скаржилися в прокуратуру на дії міліції? Я писала в обласну прокуратуру, що давлення було, що, щоб вони розібралися, що несправедливо, щоб допросили того, щоб провірили. А вони мені написали, пред'явіть докази. Ми також звернулися за коментарем до прокуратури і попросили їх прокоментувати якраз ось цю ситуацію з катуваннями. І ось яку відповідь ми отримали. Увага. Перша скарга надійшла до прокуратури в липні. Уже коли розпочався судовий розгляд кримінального провадження. Розглянуто скаргу, підстав для вжиття заходів прокурорського реагування не знайдено, оскільки не було ніяких об'єктивних причин. Підстав вважати, що скоєно якісь тиски, ці всі факти не знайшли підтвердження щодо неправомірних методів досудового розслідування. 20 ми можемо припускати, допитували і пропонували підписувати зізнання. Підписав лише один. Чому він це зробив? Так як син сказав, що його залякували, постійно він, як з нами зв'язувався, постійно. Він запитував, чи ніхто не приїжджав, чи ніхто не загрожував нам. Будьте осторожні. Ольга, скажіть, от указується, що у нього умственна відсталість. Наскільки це правда і що значить умственна відсталість, якої категорії, якого віду? Оце якраз пов'язано з його першою судимістю. Щоб впливати на суд, його визнали. Щоб його визнали на суд. Человек, который слабоумный, не способен логически мыслить, составлять сложные какие-то предложения. У него здесь написано очень логические заключения. То есть меня побили, если меня будут бить, то тогда произойдет то, что со мной я останусь калекой. То есть здесь идет абсолютно логические объяснения в письме. То есть я про то говорю, что вряд ли он является слабоумным. Прошу вас звернути увагу на екран. Ми покажемо документ. Це зізнання Сергія Скрипника. І ось що він пише в своєму зізнанні. Я взяв її позаду під руки, підняв та потяг до ставка, при цьому її ноги тяглися по землі. Потяг її до ставка з тією метою, щоб втопити Денисенко Тетяну та сховати свої сліди злочинів. Коли ж я притяг її до ставка, а саме на греблю, то в цей час я вирішив не топити Денисенко в ставку, так як зрозумів, що вона через деякий час спливе і її знайдуть. А тому вирішив позбутись тіла Денисенко в іншому місці. Потім я пішов на територію закинутого та нежилого домоволодіння, де знайшов криницю, а потім притягнув сюди тіло. Цілковито логічно, розумно все викладено в цьому зізнанні. Це зізнання нічим не відрізняється від тих зізнань, які ми вже в цій студії бачили. Але ці покази не збігаються з висновками експертизи. Сергій каже, що волочив тіло до криниці. Але слідів волочіння на тілі самої Тетяни Денисенко не виявлено. Якщо він тіло переміщав, можливо, він його ніс? Піднімав над землею. Яка була вага відповідно до експертизи? Діло в тому, що вона була небольшого росту, примерно моєго, примерно моєї комплекції, немного худіє. Сережа Скрипник, він був десь 1,75 м, 1,80 м, середньої комплекції. Якщо людину беруть під руки і її тягнуть, то залишаються сліди. І тим паче, що людина вже мертва і будуть залишатися ще трупні п'ятна, звісно. Так, да, слідів волочіння немає, не описано. Ні на одязі не описано. Тобто її не волочили? Не волочили. Значить, виходить, що її повинні були нести. Або вона вбита була на цьому місці, да, або там її лишили. Нести. Або перенесли, так. Марія, аби довести, що Сергій не міг волочити Тетяну, ти провела експеримент. Да, ми провели подобний експеримент. Я попросила свого оператора допомогти мені, тобто він, наприклад, такої комплекції, як Сережа Скрипник, і принести мене вот це розстояння, там около 200 метрів, от одного колодця к другому. Ну, ми можемо посмотреть, во-первых, для начала, що у нас вийшло. Увага на екран.
Відстань від цього колодязю до ставку біля 100 метрів. Стільки саме від ставку до інкубатора, де Сергій Скрипник за своїми показами залишив тіло вбитої Тетяни Денисенко. Зараз ми проведемо експеримент, щоб зрозуміти, чи зміг би чоловік на руках пронести жінку таку відстань. Це Станіслав, і він нам допоможе. Достаточно тяжело, вот, потому что мне не помогали, за меня не придерживались руками за плечи, вот, и я с первого раза донести не смог. Вот, так как нужно было нести сначала от к колодца к ставку, мне пришлось один раз останавливаться и отдыхать. Вот, от ставка к второму колодцу я отдыхал два раза, вот, потому что тело выскальзывало. Мы с самого начала подумали, и вот Стас в том числе говорит, ну, 200 метров, что там эти 200 метров, да запросто. Тем более вот он сам ходит в тренажерный зал, ну, то есть он довольно подкачан. Но на деле оказалось, что это действительно сложно. Дуже зауважте, що мертве тіло складніше нести, бо воно не групується, м'язи не скорочуються, воно навпаки не слухняне, і його надто складно якось обхопити і взяти, якщо це людина одна робить. А якщо зважити на покази Сергія, який розповів, що перед тим, як вбити Тетяну Денисенко, він випив пива. В одному місці кримінальної справи написано, що він 5 літрів випив пива, в іншому місці написано, що 3,5 літри пива і ще й горілкою додав. Значить, от я вираховувала одну концентрацію в одному випадку і в другому, і врешті-решт виходить, що і в першому, і в другому варіанті все ж таки він повинен був на той момент мати, ну, не менше, ніж як 2,5 проміля. Це вже сильна ступінь алкогольного сп'яніння. Тобто при такій концентрації алкоголю він людина... себе би не поніс. Да, так, він просто що, не міг нормально йти сам. А якщо йдеться про зґвалтування в такому стані? Ну, це абсолютно, в принципі, фантастика. Неможливо, так. Да. Ну, а сліди зґвалтування? Ушкоджень ділянки статевих органів там не було. Там не описано взагалі зґвалтування, там описано, що це був добровільний статевий акт. У судовому засіданні експерт був допитаний, цитую, експерт Устініченко, який проводив судову медичну експертизу номер 81/30/4/15 року, вказав на те, що пошкоджень, характерних для насильственного полового акту, не було. І далі суд пише, ну, просто шикарну фразу. Все ж таки, на підставі досліджених доказів, суд переконаний, що Скрипник вчинив злочин. Він просто, на свою думку, не враховуючи знання спеціального експерта, сказав, що експерт, ти баран, а я рахую отак. Отже, наприкінці минулого року суд засудив 25-річного Сергія до 13 років в'язниці. Хлопець сам зізнався у вбивстві і в деталях розповів, як саме це сталося. Але потім виявилося, що його зізнання не збігається майже з жодною з експертиз. Ми довели, що Сергій точно не міг волочити жертву. Крім того, ми знаємо, що його, як і інших підозрюваних, катували. Але є беззаперечний доказ того, що він мав, можливо, відношення до цього злочину. Це його біологічний матеріал в тілі Тетяни Денисенко. Які шокуючі подробиці особистого життя Сергія змусили журналістів по-іншому подивитися і на самого Сергія, і на саму справу. Цю історію ми не вигадали. З партнером вже не хоче вступати, але могла би, чому ні, з іншими. Вона їй навіть балакать про таке не любить. Муж Тетяни умер від СПІДа. Як відрізняється піхва, коли це добровільно, так, і недобровільно? Так. Ну, це був сленг місцевий, але все ясно. Ми реконструювали версію, як могли
розвиватися стосунки між Сергієм і Тетяною Денисенко. Зараз ми це побачимо. Увага на екран. Усе починалося як звичайна сусідська допомога. Для самотньої Тетяни така увага молодого хлопця здавалася чимось неймовірним. Вона зі здивуванням відчула, що закохується. Хватить уже. Давай там. Увага та турбота Тетяни розчулила Сергія. Він побачив в ній жінку, а не просто одиноку пенсіонерку. Тетяна замріяно дивилася на себе в дзеркало і бачила там юну дівчину, яка щойно зустріла того, хто нарешті зробить її щасливою. Романтичні стосунки, про які йдеться в цій відеореконструкції, описані зі слів самого Сергія, вашого сина. В нас є документ. Давайте на нього поглянемо разом. Ось ваш син говорить про те, що він відвідував Денисенко і вступав з нею в статеві зносини за взаємною згодою. Можна я поясню? А що тут пояснювати? Будь ласка. Він сказав, що так краще буде, щоб зняти якісь знасилування. Потому что покойно бы себе такое не позволила. Есть вопрос. Вы говорите, что он рос с бабушкой и с дедушкой. Ну, большую часть. И так как ребенок в детстве был травмирован, рос с бабушкой и с дедушкой. Мог развиться Эдипов комплекс. Дедушка был, насколько я знаю, очень жестоким. То есть подстава для развития геронтофилии, она в принципе есть. Но у людей, которые имеющие это расстройство, у них нет отношений с одногодками. А насколько вы говорите, у него была девушка. Конечно, ну, и тогда була. Этот момент опровергает. Все-таки зґвалтована жінка. І якщо керуватися тим, що, приміром, цей злочин вчинив саме він, то я би звернула увагу на спосіб і на те, що це розлад статевого почуття, пов'язаний з тим, що людина не може у добровільний спосіб знайти собі партнера і від того гвалтує ту жертву, яка вже трапилась. Це могла би бути і маленька дівчинка, і це могла би бути жінка похилого віку. Тобто жінки такої категорії, які не можуть себе захистити. А ймовірніше за все, тут розлад пов'язаний з тим, що людина не має алгоритму, закладеного з дитинства, як у який спосіб приваблювати партнера. Ну, а якщо це насправді були романтичні стосунки, хто знає про ці стосунки краще, аніж жителі самого цього населеного пункту? Давайте послухаємо односельців. Увага на екран. Я теж не можу цього припустити. Теж не можу. Вона не по цьому ділу, не по цьому, не по випить, не по... Вона і навіть балакати про таке не любить. Я не бачила, щоб він був тут. Ну, вона сама сказала, що спасіба от сусідами, тому що тут мужики нема. Тут нема до кого обратитися. Ої корова розселилась і впала на ноги. І вона побігла до них, та вони прийшли та допомагали їй підняти корову. Марія, так хоча б одна людина сказала про те, що ці романтичні стосунки були між Сергієм і Тетяною, чи ні? Я зі многими жителями села пообщалась, і от правда, ні один чоловік не підтвердив ці відносини. Всі більше навіть роблять акцент на тому, що Тетяна така була жінка, що ніколи в житті вона б так не зробила. У Тетяни є діти.
Дорослі? Да, взрослі діти. Так? Що вони говорять? Я пообщалась з сыном Татьяны. Он тоже категорически не верит в эту связь, но при этом он уверен в том, что виновен Сергей Скрипник, что он действительно изнасиловал его маму. Нам удалось записать разговор с ним. Давайте послухаем. Он туда приходил, но это я и на судях говорил. Ну, года полтора назад пилил, короче, ну, блин, как бы... Дрова. Ну, я там был в тот день. Последний раз от этого, ну, там что-то было у нее из коровы, этой, ну, что он понимал. Ну, так она это, ну, позвонила, рассказала. Ну, то есть, что он, ну, то есть, что она его просила. Он туда не ходил, там его никто не видел. С мамой мы общались по телефону каждый день. То есть, после смерти папы, просто... Это, ну, для нее просто запретная тема. Ну, я начал уже искать, когда уже начал маму искать, mm-hmm. Миша взял, повиша собаку. Ну, все необъяснимо. Ну, видно из-за того, что собака ж, ну, ходит по следам, наверное. Він стверджує, що такого не могло бути, але вбивця – це Сергій Скрипник. Да, кроме того, син Тетяни Денисенко убитий, он однокласник Сережин. І вот, ну, он його знає з дитинства. Он говорить, що і в дитинстві он мог там на кого-то камінь бросити. Ну, то есть он знает об этой вот справке об умственной отсталості і говорить о том, що этот человек, в принципі, способен на такі вещи. Експерт каже, що статевий акт був добровільним. Інший експерт каже, що сперма вашого сина. В цьому необхідно дійсно розібратись, тому що це було якраз перед безпосередньо смертю. І тоді можливо буде говорити, хто саме вбив. Якщо ваш син дійсно в суді сказав правду, що це дійсно відбувалось, ну що в цьому страшного? Всі дорослі люди. І він дорослий, і вона доросла. Тут немає нічого страшного, розумієте? Я не знаю, чому всі від цього цураються. Ну, давайте запитаємо судмедексперта, як відрізняється піхва, коли це добровільно і недобровільно. Да. Добре, Олена. Річ в тому, що тут не описано. Таких тілесних ушкоджень не було. Вони були в ділянці голови в неї, і там одна рана на долоні поверхні руки була. Я хочу сказати, що поняття зґвалтування, воно складається там з трьох складових. Це не обов'язково, щоб людину били і щоб в неї були тілесні ушкодження в області статевих органів. Це може бути зґвалтування, яке ми зараз і спостерігаємо в даному випадку з використанням безпорадного стану жінки. Так, які спричиняли ушкодження голови, вона впала в безсвідомий стан. Вона вже була непритомна. Вона не могла чинити опір, тому в неї і не повинно було бути таких характерних тілесних ушкоджень. А що говорить сам Сергій з приводу відносин стосунків з Тетяною? Він відрицає ці відносини, говорить про те, що їх не було. Діло в тому, що ми хотіли записати інтерв'ю з Сергієм Скрипником, але зараз діло знаходиться в апеляційному суді, і нам суддя не розрішив, не дав розрішення на запись интервью. И можно сказать, что нам повезло, потому что буквально вот за день до записи программы мне позвонил Сережа, нашел такую возможность. И у нас есть фрагмент разговора с ним. Вот. Давайте послушаем. Скажите, у вас были половые отношения с Татьяной? Вот честно, нет, не было. Ну, вы сами подумайте, сколько мне, сколько ей. А то, что я бы указал, я там человека просто послушал, мне кажется. И экспертизу вы думаете, что просто подделали? Я вважаю, що так, другого варіанту немає. Оскільки Сергій Скрипник абсолютно заперечив інтимний зв'язок із Тетяною Денисенко, причину того, чому таких стосунків і бути не могло, в самому суді пояснила дочка загиблої. І в нас є фрагмент її показів із вироку суду. Увага на екран. Я зачитаю. Потерпіла запевнила в тому, що мати не могла мати інтимних стосунків із обвинуваченим. Потерпілій відомо, що перебуваючи у шлюбі із батьком, у них виникали конфлікти, оскільки мати не хотіла вступати з ним в інтимні стосунки. У них чого такі були отношення, тому що коли діти почали підростати, я там частенько допомагала по городі, по всьому приходила. Я замічала, що він гуляв, підгулював з жінками, випивав, дебоширив, скандалив. Психологічна ця травма повлияла просто на Тетяну, та й все. С показаний діла нам стало звісно, що муж Тетяни умер від СПІДу.
Ну ось, і знову ми повертаємося, бачите, назад до того, що Тетяна таки могла бути в романтичних стосунках з Сергієм. Не треба це відкидати. Ну, ми не можемо відкинути по одному простому фактору. Є висновок експерта, який ніким не спростований. Ну, от ніким. От скажіть, будь ласка, матеріал? Ви в судовому засіданні просили призначити повторну, додаткову експертизу, чи помимо судового засідання ви взяли висновки, у вас вже були матеріали на руках, ви могли звернутися до будь-якої установи провести за власний кошт ці експертизи. Це називається змагальність процесу. Вони були проведені? А де ті кошти взяти? Ні, почекайте, так давайте чекати, скільки буде сидіти Сергій. Ви ж розумієте, що держава вам також не дасть кошти на те, щоб випустити його з-під варти. Ми шукали кошти, намагалися. Правильно. І це те, що перше ви повинні ставити перед судом апеляційної інстанції питання про проведення повторної або комісійної генно-молекулярної експертизи. Отже, ми розслідуємо вбивство 60-річної Тетяни Денисенко. Її тіло знайшли в покинутому колодязі. У злочині звинуватили 25-річного Сергія Скрипника. Односельці хлопця обурилися таким рішенням суду і вимагають знайти справжнього вбивцю, добропорядної пенсіонерки. Але чи усю правду розповіли про жінку її сусіди? І, можливо, у цього злочину жіночий слід? Що у вас там в селі відбувається? Санта-Барбара. Мовчи! А чого ви забороняєте? Він не хочу я нас. Тихо, ма. Сама це підняла, тепер сиди і мовчи. Де б я не ховалася, він кругом мене находив. Це трагедія. Ви хочете узнати, откуда та сперма? Зараз в нашу студію зайде жінка, яка запевняє, що з особистим життям у Тетяни Денисенко все гаразд. Це сусідка Сергія Скрипника, Ольга Базарова. Зустрічайте. Ольга, отже, ви розповідали нашим журналістам, що до Тетяни Денисенко ходив чоловік із сусіднього села Мирне. Що це за чоловік? Це Сашко Лелека, він учився раніше з нею у школі. Так, як йому хотілося, як кажуть, випити, він часто з дому, як кажуть, приносив їй кукурудзу в мішках. А от, знаєте, ваш син Максим, він товариш Сергія Скрипника, і він нам розповів, що цей Олександр Лелека був справжнім залицяльником Тетяни. Давайте послухаємо. Був, коротше, чувак у неї, коротше. Він казав, приїжджав до неї, заганяв кукурузку, коротше, і шпільки-вільки робив Сашка Лелека. Ну, це був сленг, я так розумію, місцевий, але все ясно. В будь-якому разі ми хочемо подякувати тим людям, які долучаються до наших розслідувань і беруть безпосередню участь, дзвонять нам і повідомляють цікаву і корисну інформацію. Ви теж можете це робити. Телефони гарячої лінії нашого кол-центру ви бачите на своїх екранах. Наш кол-центр гарантує анонімність і працює цілодобово. Ольга Базарова могла, за версією деяких односельців, вбити Тетяну через ревнощі. Ми нікого не звинувачуємо, але маємо розглянути усі версії. Увага на екран. Те, що до сусідки навідується молодий хлопець, Ольгу не бентежить. Навпаки, з'явилася гарна нагода попліткувати з подругами. А от коли вона побачила, як до Тетяни заходить її співмешканець, серце забилося частіше. Ах, ти ж паразит, я тебе дома дам. Сьогодні вона вирішила з'ясувати відносини із суперницею раз і назавжди. Танька, давно хотіла з тобою поговорити. Чого це мой Вовка к тебе зачастив? Що ти напридумувала?
Ольга не планувала, що все зайде так далеко. І через півгодини їй доведеться приховувати сліди страшного злочину. Так, а можливо, у Тетяни був інший коханець. Ревнощі – це, як відомо, дуже розповсюджений мотив побутових убивств. Шановні експерти, за висновками судмедекспертизи, у Тетяни було сильно побите обличчя. Жінку душили. Чи схожі такі пошкодження на вбивство із ревнощів? Анна. Теоретично можна припустити, але коли ми досліджуємо життя загиблої, вік загиблої, то все-таки я схиляюсь до того, що, можливо, це не ревнощі, а помста з якихось інших мотивів. Тому що якщо дійсно побите надмірно обличчя, це може бути саме помстою. А можливо, ви ж зрозумієте, людину не так просто задушити, і тому ця людина використовувала вбивця, використовував інші засоби, там, бив по голові, можливо, навіть предметом якимось, на додаток до того, що її душив. А що з цим лелекою, Марія? Він міг бути коханцем і от з ревнощів вчинити, наприклад, таке з Тетяною? В першу чергу ми перевірили цю версію. Я приїхала к самому Олександру Лелеке в сусіднє село Мирне, пообщалась з ним і потім пообщалась з жителями села Новоалександровка, но ні он, ні жителі села Новоалександровка не підтверджують цю зв'язку. Ми можемо послухати вот то, що нам вдалося узнати. Будь ласка. С ней вообще в каких отношениях были? Ну, як, здрасте, до свидания. А так, вона тим більше старша за мене. Частенько я їздив в Олександровку, бо в мене там і брати, і сестри, і батько. Угу. То я туди їздив. Частенько бачу, їду так велосипедом, вона так по обочині там трава, то вона там коровки пасла. Ну, станем там, побалакаємо, як, що. Інтимні зв'язки у вас з нею ніколи не було? Та які там зв'язки, ви що? Я ж кажу, я з нею не сильно знайомий. Може, любий вам підтвердить, що я з нею в контакті не був, і мало я її так, до неї навіть додому не їздив. Ніколи його не бачила. Ніколи. От скільки я їздила на роботу, і утром, в обід, ввечері, я його ні коло хати не бачила, ні в дворі взагалі. Ну, так, як Сережа сказав нам по телефону, що він оказався свідком. В один прекрасний вечір він йшов красти кукурузу. І возле керниці він нарвався на двох людей. Один із них був Вова Плескач. Це сожитель Олі. Володимир Плескач, 43 роки. Проживає у селі Новоолександрівка Миколаївської області. Співмешканець Ольги Базарової. Сусід Сергія Скрипника. Заробляє на життя ремонтами та підсобними роботами в односельців. Має алкогольну залежність. 4 рази притягався до кримінальної відповідальності за розбій та зберігання наркотиків. 2 роки провів за ґратами. Був одним із перших підозрюваних у вбивстві Тетяни Денисенко. Оля, у вас якийсь є співмешканець? Да, Володя Плескач. Ну, Володя ввечері ніколи-ніколи не тинявся і не ходив. Це я можу 100% дати. Він взагалі, як кажуть, нікуди вечором не виходить. Хто-хто, ну я краще знаю. Ну, в те время Вова жив. Ну і хорошо, і чого він там тинявся? Що там, хтось водкою торгує, якщо він захотів? Оля, я кажу те, що каже Сережа, і в чому хочемо розібратися, понімаєш? То прав, то не прав, то винуват, то не винуват. Ваш син за яких обставин побачив цих двох чоловіків? Що вони робили в цей момент? Просто йшли чи щось скоювали? У нас є там за ставком амбар, і в нас забліло коняка. А їй треба було щось, овса, зерна якогось. Він пішов за цим зерном. Випивши, він той вечір пив, сидів телевізор, дивись, випивав пиво. Он він пішов, тут там мало часу прийшло, він прибігає. Каже, що таке, що ти так швидко вернувся? Нічого, мовчки, він зайшов у хату. Пішов в кімнату і ліг спати. Потім вже я узнав від матері, що брат їй признався, кого він там устрів. Що на нього він йшов по це зерно, він думав, що хтось там когось щось там крав і теж хтось щось ніс. Він думав, що когось перестрів. Той старий чоловік, якого він не знає, кинувся на нього, одразу почав бити його, душити. А дядько Вовка Плескач остановив його, сказав, що він нічого не скаже, не трош його.
Тобто він, вони могли вчиняти більш тяжкий злочин, ніж крадіжку? Ну, він в них якусь ножа в руках бачив, чи кров покривали, бачив, ну, людину, чи корову несли, чи що? Людину, він її бачив. Так, мене все-таки непокоїть тема пристрасті вашого брата і вашого сина до літніх жінок. Ви знаєте, що сказав на суді Сергій про вас? Знаю, що він цей, зі мною якось спілкувався, що він жив зі мною. Я знаю це. Що ви коханцями були? Такого у нас не було. А що у вас так було? Він на суді це говорить. Він казав, правда, що при мені, як на допрос до цей привезти. Я йому сказала, Сережа, тобі є що-небудь в голові? Кажу, я і ти. Каже, мене скоріше так випустять, як я сказав, що я з тобою жив. Ну а куди ж я тоді плескача б діла, якби я з Сережою жив? Люди в селі теж це говорять. Та не ходив він до мене, цей, то що він це сином. Це брехня. Ну, давайте послухаємо, будь ласка. Базаров з ним спит, ну, з цим. Він сам це сказав в суді. Її син з цього мамою. Ну, тобто там люди... Ну, мені розказали, так. Ну, да, поэтому... Низькоморальні, і просто вони судять, ну, всіх по собі. Син Тетяни Денисенко розповідає про те, що Сергій – коханець Ольги Базарової. Так, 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 да. А син Ольги? Сожитель мами осужденного нашего Сергея. Ви живете з сином Ольги? Да. Ні. Таких, ну да. Як цей? Зустрічалися вони? Зустрічалися. Що ну, там раніше зустрічалися. Ну, зустрічалися раніше, ну не живуть. Ну, звісно, що у вас не там жила в селі відбувається? Санта-Барбара. Санта-Барбара. Скільки вашому сину? 33. А вам скільки? 42. Знову ж таки, повернувся до цього питання. І от чому всі повертаються? Тому що фактично із належних допустимих доказів, що передбачено кримінально-процесуальним кодексом і описано вироком суду, існує виключно один. Це експертиза номер 270 від 27.3. Стосовно наявності сперми і належності сперми саме вашому сину. Розумієте? Із психологічної точки зрення, этот факт поки теж може підтверджатися, тому що не в благополучній сім'ї рос. Рос не з родителями. Нуждався, возможно, в ласке. Возможно, розвивався діпов комплекс. Нужна була какая-то материнская ласка. Її он мог искать, как обычно, в женщинах, которые старше себя. Плюс он видел пример мамы, которая занимается младше себя. То есть это, возможно, для него психологически нормальна была разница. В нас є відеоматеріал про те, як зростав Сергій. Давайте зараз подивимось. Це він з братом середнім. І це вони теж з козою нашою на городі дуркували. А це вже він із меншим братом Вовою. Мені прийшлося їх оставити. Я вирішила, ілі я... Піду з дому краще подальше до гріха, чим піду в тюрму або на той світ. А чи в тюрмі я би його могла вбити, або він би мене вбив. Домагався. Хлопці? До мене дід сидів за знесілення моєї старшої сестри. Вона йому печері забула. В цій сім'ї батьки дітей не любили. Я маю на увазі маму його, Сережі. Вони знали, що якщо вони позбавлять її батьківських прав, вони будуть отримувати непогані гроші на трьох дітей. Мама, яка сама сиділа не один раз в тюрмі, в якої папа сидів в тюрмі, братик і так далі. Як може нормальна людина воспитатися в такої сім'ї, ви знаєте, да? Дід там за ізнасилував пачерізу, там мати сиділа, там дядько за вбійство 15 років. Як може бути там нормальна людина? А які у вас нормальні? Ольга, одні ви тільки. Ну, ви покинули родину? Чому ви це зробили? Я не хочу про це згадувати. Це була причина. Ну, ви покинули дітей. Ну, не... Яка для ну, цього покидала, причина має бути? Я ж їх навіщала. Не то, що геть покинула. Ну, ви ж сидите жива-здорова. Якби ви помирали, там, покинули, щоб вони не бачили, як ви мучитесь, це б я зрозумів. А яка може бути причина, я не аби буду покинути на це відповідати. Дітей? Олександр. Мовчи. Це все за діда і за баби. І за те, які вони людьми були. Ви не засуджуєте свою матір за те, що вона зробила? Що вона віддала вас бабусі з дідусем? Ні брат, ні я, ніхто її не засуджував. Нас було що їсти, не знаю. То, що строго, то да, ну, нам весело живось.
Ви пам'ятаєте той момент, коли ваша мати пішла, а потім повернулася? Да, вона поїхала в Ніколаїв, в больницю. Там вона зустріла свою куму. Вона приїхала, сказала, що їй кума предложила в городі роботи. А коли вона повернулася, довго не було? Ну, поначалу вона поїхала, тут там щось случилося у них, вона 2 роки не об'являлася. Ну, потім... 2 роки ви не бачили дітей, Олю? Я знаю, скільки тебе не було. Як це 2 роки мене не було? То ще вже чи що? 2 роки тебе не було. Що ти теж таке розказуєш, 2 роки? 2 роки їй не було, потім вона об'явилася по-тихому. Це вже... Прислала друга, щоб він мене гукнув. Додому вона не йшла, боялася. Визвала мене, я прийшов її тоді побачив. З братом її говорили, щоб не боялася, йшла додому. Посилки присилала вам. Приїжджала, гроші пересилала. Ну, то, що ти пропала на 2 роки, то таке є. Ви просили повернутися, а мати відмовилась і знов поїхала в Миколаїв? Ні, ми їй говорили, що вона додому, що до хати, щоб не боялася діда з бабою. Вони ж жорстокі люди були. А чому вона боялась? Що відбувалося між ними? Як реагував? Дідусь був строгий, і що він діє? Мовчи! А чого забороняєте? Він не хочу я на... Тихо, ма! Було сім'єне насилля. Сама це підняла, тепер сиди і мовчи. Тоді, як вам виходить, ми жили віддільно. Дід приходив, постійно командував, щось там, чіпляйся до мамки. Баба це бачила, вона не заступалася за матір, а наоборот, на неї кричала постійно, що вона винувата, що вона те, що вона все. Виходить, вона защити ніякої не було. Коли ви говорите, чіплявся, це зауваження якісь там робив не по будові? Чи чіплявся як? Як до жінки чіплявся? Чи що? Як до жінки. Як до жінки? Дід чіплявся до вашої матері? Так, да, це колись було при мені, я був дитиною. Мати сиділа з братом, вчила віршика чи уроки, я був геть малий. Баба на дворі була, управлялася, дід зайшов випивши в хату і щось почав лізти до матері. Так, слухайте, може тому вона і втекла звідти? І дітей покинула? Ну, це явно видно, що було внутрісімейне насилля. Или, по крайней мере, попытки насилования. И, конечно же, для ребенка это была психологическая травма, которая могла отразиться как раз на его психике. Варто звертати увагу на спосіб вчинення злочину. Якраз сексуальне насильство дуже часто вчиняють саме ті люди, які були або жертвами такого насильства, або були свідками в сім'ї такого насильства. І люди, які дійсно сприймають це як спосіб задоволення статевої пристрасті. Тобто він знає алгоритм, знає, чим це завершиться, і для нього це може бути навіть нормальна поведінка. Олю, ви тому поїхали? Тому що мати, вона більше, вас мати не захистила, вірно? Ні. Вона з самого дитинства здивалася над нами. А потім, як батько прийшов, стрім, ще хуже стало. І вона мене не слухала. І жалувалася. Де б я не ховалася, він кругом мене находив. Ну, в першу чергу, наче нам співчуття, ну, я не знаю, це трагедія. Це просто реальна трагедія. І в даному випадку ми якраз знайшли з вами першу причину. Сергій, по суті, якщо навіть буде визнаний злочинцем, то він є жертвою насамперед, а потім вже вчинив злочин. Це варто розуміти. Ольго, ми дійсно вам співчуваємо. Ми не звинувачуємо. Я розумію. Зараз я хочу тебе доказати, а те, що ми пройшли, це нікого не касається. Нічого не треба це виносити. Ви хочете узнати, откуда та сперма? Хочемо. Його заставили і ще взяли тоді, як його забрали. Коли кров брали? Як він вже написав признання, цю сперму їм дав. Каже, вони як-небудь, каже, забрали це все. І потім вже йому адвоката дав, коли він все це признався. Коли вже йому сказали, що говорить, як все буде. Оцей начальник, Парамон. Кстати, він після того приїхав, забрав ось цю тітку вже.
І, як він вона нам сказав, що тихо. Він в першу чергу їй признався в убійстві. І, як вона каже, що в них було свідання, що очна ставка, не було в них цього. Не було. Що ти мені розказуєш? Ти там був? Якщо ти чоловіка підрізала, тобі от. Людину вбити. Да? Парамон приїхав, нам сказав, що Сережа в першу чергу тобі признався. Ти що сиділа, я тобі сказала. Ти мені сказала, що ти з дуба впала. Ти взагалі не знала про це. Чекайте, а хто підрізав людину? Судімость була за те, що вона підрізала чоловіка. Правильно, я захищала себе і свою дитину. От і ні, підрізала. Ти п'яно да. Побігла, на чоловіка напала. На себе подивися. Ви теж судимі? Так, да, раніше. Ого. 15 років тому назад. А чому тепер Олександр говорить, що під час очної ставки його брат запевняв міліцію, що вбивав Тетяну разом з вами? Я не міліції розумію. Він в міліції сказав, що разом з вами вбивав? Так, що вбивав разом зі мною. А навіщо він вас тяг туди? Тому що він сказав, що цей, що в мене коханець у міліції робить, значить він мене може витягнути, а і його через мене. А у вас коханець в міліції робить? Та ні, це просто хороший, як кажуть, та цей. Та сам Парамон сказав мені в глаза, що Сережа лох і дурак, що він на себе взяв цю провину. І казав, шукай гроші на хорошого адвоката. А це я Парамон, хотіла... це коханець? Парамієнко, я не знаю, коханець чи хто, ну, він замначальника міліції. Брат прийшов до неї на слідущий же день. Він каже, я до неї хотів посидіти, як правильно все, ну, в міліції розказати, щоб все розрішилося. Він їй почав розказувати, а вона йому каже. Каже, тобі сказали мовчать? Мовчи. Хто сказав мовчать? Парамон це? Ні, оцей плескач, як оцей ніг перестрів. Хто перестрів? Брат мій, я ж вам розказував, таку, що... Таку нісенітницю, таку нісенітницю. Вечором, як він ходив по оце зерно, він коло криниці ночі їх перестрів. Я ж розказував. Розказували так, так ну, та історія пов'язана з вбивством, чи що? Ну, так. Да. Він же ж йшов по зерно і перестрів їх. Так. Як двоє внесло, він узнав плескача, а второго він не знав. Він думав, що у когось щось там курку чи що там. Ну, якщо ж його били, значить. А він на нього не та й зразу, якого він не знав, второй чоловік, зразу накинувся на нього, почав його душити. І що плескач він встановив, каже, не трожи його, каже, він нікому нічого не розкаже, не трожи. Так. О, та й каже, я вирвався, каже, зразу чухнув додому. Вони нас не покривали її. Як він каже, що я як побачив, я думав, що в мене серце стане. Угу. А це вже схоже на правду. І благодаря Плескачові він остався живий. Тобто він знає справжніх вбивць, я правильно розумію? Так. Да. Але не говорить, тому він що... Він говорив, його не слухав. Начальник міліції Маковський, він тоді був ще начальником у нас, у Братському. А 1 апреля, 26-го Сережу забрали, а 1 апреля він перевівся в Вознесенськ. І перший предварительний суд був перед засіданням. Маковський його завів до себе. І там угрожав і сказав, предупредив, якщо він буде лишнє щось балакати на судді, буде худо. Так само і доказательства можуть зробити. Вибачте, ніхто не для буде. Того, щоб доказательства зробити, є у нас в кодексі передбачено якраз противаги. Тобто, і що ви думаєте, що вони цей кодекс читають? Слухайте уважно, будь ласка. Я думаю тільки виключно те, що написано на бумазі. І те, що я бачу на сьогодні день написано в вироку, я можу сказати точно, що даний вирок, він не просто недолугий, а цей вирок необхідно от тій колегії суддів, яка його написала, прицепити в рамочку собі навіки вічні, запам'ятати, що вони не судді після такого вироку. Тому що вирок по вбивству, зґвалтуванню, який написаний на 5 аркушах, в якому не визначено час, місце, спосіб вчинення злочину, в якому не перевірено і під час судових засідань жодним чином не перевірено, хто останній бачив потерпілу, де вона була останній раз, тим паче, що існував телефон, на який вона потім не відповідала, а дзвонили діти. А не встановлено момент, коли і хто останній раз бачив вашого сина і тире вашого брата, і так далі, і так далі. Не встановлено нічого. Все, що встановлено, це наявність сперми і місце, час і спосіб, описаний нібито обвинуваченим, і спосіб, який суперечить повністю даним висновку судово-медичної експертизи. Тому що він в способі говорить про те, що він наніс один удар в область обличчя, да. А судово-медичний експерт говорить про п'ять. Він на місці показує, що душив, двічі обмотавши, експерт каже про 5 разів. Тому що те, що у вас відбулося в першій інстанції, це просто глум над законом і глум над долою ваших сил. Те, що не почула міліція від вашого сина Сергія Скрипника, почула наша журналіст Марія.
Кажуть, що ви несли тіло з якимсь дядьком. В тюрмі я сидів. Поїхали з мітами, приїхали з пакунками назад. І за це персні у вас? Не обманывайте. А скажи, чего вы усмехаетесь, когда вам задают питання, чи ви несли труп? Версія вашого сина, де він називає прізвища і імена конкретних вбивць, яких, як він стверджує, він знає. Про все це в його телефонному дзвінку. Зараз слухаємо фрагмент. Було це третє, я прекрасно це поняв. Воно як в мене в голові заповнилось на всю мою життя. Десь, може, 7-10, я пів якраз уже, вони по дорозі несли. Було покривало, воно покривалі було, і мене старий почав одразу бити. Він був у мовчальній формі, десь рост, ну, примірно 1,80 м чи десь. Я знаю, хто один чоловік, старого я не знаю. Ну, може, десь я колись зустрічав, ну, я його припомнити не можу. А старий чоловік, той, якого я знаю, він живе рядом, возле дому мого. Його звати Вова, поїхати. Ну, я боявся це сказати, тому що так, мені сказали, що може случитися через мамку, з братами. Володимир Плескач. Ось ім'я вбивці за версією Сергія Скрипника, який зараз перебуває в СІЗО за підозрою у зґвалтуванні і вбивстві Тетяни Денисенко. Володимир Плескач, ваш співмешканець, сьогодні приїхав до нас сюди, в цю студію, аби розповісти, як він бачить ту ситуацію, яка сталася із вбивством Тетяни Денисенко. Давайте його запросимо сюди. Отже, Володимир Плескач. Володимире, виходить так, що саме на вас вказує Сергій Скрипник, який зараз перебуває в СІЗО. Сергій каже і вважає, що ви вбили Тетяну Денисенко, а він став випадковим свідком злочину. Також Сергій стверджує, що ви йому погрожували, якщо він бовкне зайвого. Хорошо. Ну, якщо він так стверджує, правильно? Так. То чому мене не забрала міліція? А чому? Вас перевіряла міліція? Перевіряли. Мене брали кров на ДНК. Я сидів 15 суток до того, як пішло ДНК. 26 марта мене забрали на роботу. Ну, випустили на перебить. Десь після обіду я прийшов, мені за камерники кажуть, так і так вже знайшли вбивцю. Кажу, кого там? Вони кажуть, Сергія Скрипника. Так цього не може бути. Так кажу, серйозно. Ну, вже після ужина я з ним общався, з Серегою. Ну, так, через віконечко. Так. Кажу, Серега, що так случилось? Він каже, я нічого не знаю. Каже, це не так. От той раз його бачив і все. А що він так стверджує, що іменно я її вбив? Стверджує, що вбив, а що ніс. Я її ніс? Так, да. І ще якийсь мужик з тобою йшов. Не каже ніхто, що ти вбив. Він боїться курку вдома зарізати, яку ті вечором кудись вийти, а то якраз би він виходив. Тобто Сергій запевняє, що він не вбивця, а вбивці насправді двоє. І він впізнав одного з них. Ми реконструювали версію Сергія. Увага на екран. Не вбивайте, не вбивайте, мовчи, я нікому не розкажу! Слушай сюди, ми знаємо, де ти живеш. Якщо проболтаєшся, з тобою буде те ж саме. Давай, пішов! Я розумію. Мене задержала міліція, я там проживав метрів 250. Від де... того колодязя? Так, да, від Криниць? Того колодязя. Так. Я там проживав. Ну, я не чув там нічого. Ні криків взагалі нічого. Там же ж і мешкає там рядом ще один сусід, ну, метрів 30-50 отого колодязя. Він тури цього не чув. Ну, якщо принесли мертве тіло, то що повинні були чути сусіди біля криниці? Ну, а хто його приніс, це тіло мертве? Ну, кажуть, що ви несли тіло з якимсь дядьком. Ні, такого не було. Кажуть, несли, і тіло було реально видно, і той дядько почав бити Скрипника. І що благодаря тобі він залишився живий? Ні, такого не було.
Ну, він це недавно нам признався, буквально перед Новим годом. Скажіть, будь ласка, ви раніше притягались до кримінальної відповідальності? Персні на руках, то не з тюрми? З тюрми я сидів. Яка стаття? Яка стаття? 187, часть 2. Недонесення преступлення. За це персні у вас? Не обманывайте. Та ні, стаття мене 187, часть 2. Це... Така, за що персні? Такі наколки бувають у професійних злочинців. Та ні. А не в тих, що не доносять про злочин. Це так, на колопта і все. А в камері ви спілкувалися по проханню, звісно, оперативників? Ну, там просто боялися, щоб він на себе не наклав там руки, знаєте, як воно. Ну, я понял. Ну, вам він не зізнався? Ні. Не зізнався. А скажіть, чого ви усміхаєтесь, коли вам задають питання, чи ви несли труп? Та ні, ну просто мені смішно, ну як я можу нести цей труп? Як? Ну, в руках, як? Та ні, ну, понятно, що в руках. Ні, такого просто не було. Просто радіє завернути. Який мотив його інтересував? Який мотив мені його вбивати? Ви знаєте, іноді вбивства бувають без мотиву. З хуліганського мотиву ніякого. Напилися і вбили людину. Та ні, такого не може. А давайте ми задамо питання трішки по-іншому. Давайте. І спробуйте згадати. 4 березня, 15-й рік, вечірня година, з 19-ї там, по 21-му. Я був там, на квартирі, вдома. З ким? Сам. Тобто, для чого задано це питання? Питання задано, ну, банально просто для того, що фактично, от, відповідно до того вироку, ну, я не знаю, читали ви чи не читали, ви, ну, точно так же можете з таким алібі і з тим, що ви перебували в тому місці в той час, ви так само можете перебувати там за ґратами. І це не факт, що після цієї передачі вони на вас не звернуть увагу і не почнуть інкримінувати те саме. Дана програма надає можливість, в першу чергу, кожній особі для підтвердження своїх свідчень стосовно будь-яких закидів в її сторону, пройти поліграф і поліграфолога, так званий детектор брехні, і тоді знімаються всі запитання на майбутнє стосовно того, правий чи не правий. Хорошо. Ви згодні на нього? Згоден, звісно. Шановні експерти, ваші висновки по цій справі. Чи є у Сергія Скрипника шанс вийти на волю? На сьогоднішній день ви і ваша сторона захисту, вона не здійснила жодної дії задля встановлення трьох основних факторів. Час вчинення злочину, це місце вчинення злочину і спосіб вчинення злочину. Ці три фактори, вони не встановлені. Вони написані на припущеннях і на тих обґрунтуваннях, від яких відмовився сам обвинувачений. Це говорить про той факт, що обвинувачений або не пам'ятає, що там було, або він не знав. Але це суперечність, яка ніким не усунута. 62-я Конституція України говорить про те, що будь-яка суперечність, вона є на користь саме особи, яку звинувачує держава. І обов'язок звинувачення лежить на державі. Оце саме головне. Анна Маляра, що ви думаєте? Чи є якісь застереження у вас? Дійсно, вирок зроблений неякісно і він не переконує. Але все-таки у мене зараз немає аргументів, щоб заперечити експертизу біологічного матеріалу. Я розумію, що підробляють навіть Ван Гога, тому підробити експертизу простіше. Примусити людину здати біологічний матеріал, ми зараз говоримо про сперму, це, в принципі, складно навіть, якщо її бити і примушувати, тобто це певна процедура. І відповідно, я схиляюсь до того, що все-таки експертиза є правдивою, і в мене виникають питання, як опинився його біологічний матеріал в тілі загиблої. І я думаю, що можливо, він був не сам, і саме тому в нього зародилася версія, що там хтось інший це робив, бо він впевнений, що і там можуть бути докази, що хтось інший також йому допомагав це робити. Світлана, ви весь час, який тривала ця програма, уважно записували, нотували і слідкували за поведінкою наших героїв. І двоє з них зараз, ну так сталося, підозрювані. Це Ольга Базарова і Володимир Плескач. Чи можуть вони, на вашу думку, як фізіогноміста, бути якимось чином причетні до цього злочину? Хочу обратить внимание сначала на поведение Ольги. Если смотреть передачу сначала до самого конца, то сначала Ольга была очень агрессивная, защищалась и бросалась, защищаясь на вас, Ольга. Вот. Затем в какой-то момент, когда вы начали уже подробно описывать факты, которые вы знаете, вы, Ольга, потихоньку начали менять позу, садиться вот так вот, и тихонько голос у вас уменьшился, и вы практически с того момента, как начала Ольга подробно рассказывать рассказ, вы затихли и больше не сказали ни слова.
О чем это может говорить? О том, что, возможно, вы уже слышите непровержимые какие-то факты, о которых рассказывает Ольга. На многие вопросы вы ухмыляетесь, вы отвечаете... Так вот, мне уже надоело на это самое, я кажу, что я там, то Сережа, то Володя, я скажу, что це... хай найду дійсно на це, з яким умыслом я туди йшла. Хорошо. И вас, Владимир, да, тоже обратила внимание на некоторые вопросы, когда вы говорите «да», вы машете головой «нет». Не знаю, может быть, это ваше личное свойство, но с точки зрения физиогномики, тогда, когда человек бессознательно обманывает, и вы закусываете все время губы. Это тогда, когда вы боитесь и переживаете то, что какая-то информация, которая может от вас поступить, вы за нее волнуетесь и не хотели бы, чтобы она выходила. Я не утверждаю и не обвиняю ни в коем случае вас, но ваше поведение, ну, вызывает сомнения. Олено, ну і ваша думка? Я би хотіла звернутися до вас, мама, і сказати, що вам всі вже експерти висловили думку, і все це абсолютно правильно. І вам, напевно, треба ще попросити вашого сина, коли ви його побачите. Я його не бачила вже, відколи його забрали. Ні, ну вам по телефону поговорити. Вони ж повинні, да, все ж таки, як? Ну, побачити, почути. Значить, мені важко буде його бачити. Ви все ж таки його, йому порадьте, щоб він хоча б з вами був абсолютно правдивий. І щоб він вам давав правильні покази, тому що, розумієте, і те, що він говорить, воно також не підтверджується. То для того, щоб можна було розслідувати ще раз, ті, хто будуть приймати в цьому участь, вони повинні знати вичерпні факти. Він сказав, що журналістам всю правду розкаже. Він... Хай він говорить так, як воно є, хай нічого не бере. Він може взагалі мовчати. Да. Хай доведуть час, місце і спосіб без його показів, а вони його ніколи не доведуть. Я дякую нашим експертам за те, що вони так активно взяли участь в сьогоднішньому розслідуванні. І ви знаєте, все це було, нам здається, на користь вашому синові і братові, який зараз знаходиться в СІЗО. Ми сьогодні вважаємо... ми розслідували вбивство Тетяни Денисенко. За версією слідства, винен у цьому вбивстві Сергій Скрипник. Але наші експерти впевнені, що його провина не доведена. Сам Сергій обвинувачує у вбивстві Тетяни Денисенко односельця Володимира Плескача. Володимир, який приїхав сьогодні до нас в студію, погодився пройти тест на детекторі брехні. Результати ви побачите вже за мить. Виходьте сюди. На сьогоднішнє тестування на поліграфі Володимир Плескач з'явився з похмільним синдромом, що є недопустимим і є прямою протидією поліграфа. Напередодні він був попереджений про це, і він добре знав, що цього робити не можна. Однак прийшов в нетверезому стані. Це є недопустимим, і чому він так зробив, це запитання.